Високоповажний пане прем'єр-міністре, шановні колеги, радий вітати вас в Україні, констатувати незмінність активного політичного діалогу зі Словаччиною як надійним, перевіреним, навіть в цей тяжкий для нас час найближчим сусідом. Дякую за вашу активну особисту позицію в питанні протидії агресивній політиці Кремля щодо України і Європи. Ми цінуємо, надзвичайно цінуємо підтримку Словаччини, вашу особисто, президентки Словацької Республіки. Дякуємо дуже. I'm so glad that we can meet here together. And actually, it's my fourth visit to Ukraine over the last year, less than last year. And I very much appreciate your last words that you mentioned, that I believe so. I believe in your victory. And I hope and I believe and will do everything possible that will be as soon as possible.